питання стосується щодо сезонних підтоплень, від яких страждають і Ніжин, і Ніжинці. Зокрема, це весною, а також під час негоди. Говорять багато про програми, про виділені кошти, про те, коли розпочнуться реальні дії. Коли їх очікувати? Дякую за запитання. Дійсно, це одна із значних проблем для міста Ніжина. Всім добре відомо, що місто Ніжин знаходиться в місцевості, де дуже високий рівень ґрунтових вод, тобто не було тісні місцевості. І значна частина мікрорайонів міста Ніжина за умови там сніжної зими і повені потерпає від цих підтоплень. Але проблема головна в чому? В тому, що в Ніжині абсолютно відсутня централізована лівнова каналізація. У нас немає цієї каналізації. І вода, яка збирається на вулицях, вона відводиться виключно на зелені зони, якими є паркові зони, зелені зони і так далі. Раніше, якщо брати деякі вулиці, то відведення води з цих вулиць магістральних йшло через приватні будинки, і це було обов'язком кожного власника, господаря цієї земельної ділянки утримувати цей стік води в належному стані. На сьогоднішній день, на жаль, самі мешканці закривають цей протік води через свої помешкання, таким чином вода залишається на дорогах, підтоплюються будинки. В місті Ніжині є Ніжин озеро, куди вода стікає, і річка Остер, яка є природнім збором води. Це серйозна проблема. Щодо вулиці Незалежності, я розумію, про що ви кажете. Да, дійсно, є проектно-кошторисна документація. Ми подали її на ДФРР. На сьогоднішній день обласна рада проголосувала за виділення 3,5 мільйонів за перше півріччя і дофінансування там, до 5 мільйонів за підсумками першого півріччя далі. Сам проєкт, проєктно-кошторисна документація 8 мільйонів, але перерахунок нам дає 10 мільйонів на сьогоднішній день. Нам потрібно буде дофінансовувати міського бюджету близько 5 мільйонів, щоб виконати ці роботи по вулиці Незалежності. Але це не вирішить питання підтоплення всього міста, це вирішить питання підтоплення тільки однієї вулиці. Тобто ми над цим працюємо, ми пробували систему зливних колодців накопичених. На жаль, вони не можуть вібрати в себе той об'єм води, який накопичується на дорозі. Тому тут дійсно це велика проблема, але вирішити її треба в комплексі. Треба проєктувати капітальний ремонт доріг виключно із закладенням лівньової каналізації. Ну, це дуже серйозні кошти.